хто перший встав, того й капці. Народна прикмета матиме своє втілення у міській раді Дніпропетровська. Потрапити на засідання міських депутатів у сесійному залі тепер можна у порядку живої черги. Для громадських діячів і бажаючих не першої черги через попередню реєстрацію. Вона триває з 9 до 10 ранку в день проведення сесії. Правом потрапити до залу, крім, власне, депутатів поточної каденції, користуються нардепи та їхні помічники. Їх впустять обов'язково. Помічники чинних депутатів, керівники районів, громадські діячі, активісти такого пріоритетного права не мають, тож їм у сесійний день варто прокидатися раніше. Пресі попередня акредитація не потрібна, як і реєстрація технічних засобів для представників ЗМІ, як і раніше – балкони. Бажаючим особисто потрапити на сесію нагадують, людей впустять стільки, скільки вільних крісел у залі. Стояти у проходах нікому не дозволять. На сьогоднішній день нет предварительной за день регистрации. Человек, который хочет попасть, предъявляет документ, заходит в зал. Опять-таки, да, у каждой системы есть свои недостатки. В сегодняшней системе, да, то есть в прошлой системе надо было дополнительно появляться, в этой системе надо стоять в первых рядах, чтобы попасть. Очень надеемся, что большинство людей примет решение посмотреть сессию в онлайне, и вопросы по необходимости попасть в зал и необходимости толкаться и там что-то делать отпадет само собой. В любом случае, люди, которые будут нарушать порядок, да, то есть попытка давки, попытка как-то протиснуться, попытка нарушить общественный порядок, ну, будет пресекаться и работниками муниципальной гвардии, и работниками полиции. У березні депутати засідатимуть раз на тиждень – 16, 23 і 30 березня. Новий керівник КП «Муніципальна гвардія» Кирило Карахулах два дні при посаді. Він каже, що ручатися за кожного гвардійця поки що не може, бо провести інструктаж із кожним ще не встиг. Обіцяє унеможливити конфлікти охоронців із пресою, але гарантій, що все буде ідеально, не дає. Ребята неплохие, но они набирались для других задач. Мы сейчас над этим... Я понимаю, но за два дня, вы же понимаете, тоже невозможно переговорить с каждым и как-то проинструктировать, а тем более обучить. Мы стараемся, пытаемся, но для нас это слишком сжатые сроки. Я постараюсь не допустить подобных вещей, но гарантировать этого пока что, к сожалению, не могу. В муниципальной гвардии оружия не будет. Для этого есть полиция, которая... В рамках своей деятельности, там, да, вот. Муниципальная гвардия прежде всего, даже не столько на погашение конфликтов, сколько на недопущение, опять же, не дай бог, кому-то поплохело, наши ребята помогли, водички принесли, под ручки взяли, вывели.